Я буду брати участь у парламентській кампанії, тому що вважаю, що ще дуже багато потрібно зробити, і для цього потрібна розумна більшість, розумна коаліція в українському парламенті зразка 2019 року. Тоді Україна буде стабільною, Україна буде розвиватись. Якщо ми дамо відсіч от такому галтілому, як я його називаю, популізму, хоча я ще раз хочу преклонитись перед українцями за те, що дуже багато ідей принизливих, в принципі, але популістично красивих, були відкинуті людьми. Я просто от від цього, я просто щасливий.